Бюджет у першому читанні ухвалено. Попри всю критику кошторису, яка лунала протягом тижня, нардепи попередньо узгодили документ, віддавши свої голоси. Як фракції натискали кнопки, які зауваження лунали із трибуни, та що нардепам пообіцяв прем'єр? Про це у наступному матеріалі. Сьогоднішній день в Раді радше нагадував законодавчий конвеєр, коли документи на голосування ставили один за одним, тримаючи депутатів, скільки є змоги. Опівдня планували взятися за бюджет, зранку тривали консультації та обмін думками. Ми навіть ще не бачили остаточні варіанти, остаточні таблиці, але, в принципі, я особисто, я налаштований голосувати і за бюджет. Ми пропонували збільшити фінансування соціальних програм, зокрема, відновити фінансування ліквідаторів Чорнобильської аварії, виплатити більше грошей на дітей матерям, виплатити більше грошей на підвищити пенсії військовим пенсіонерам. Наші правки, наскільки я розумію, не враховані, і ми не підтримуємо бюджет, в якому є суттєве збільшення витрат на силові структури і зменшення витрат на соціальні виплати. Ми категорично проти будівництва поліцейської держави з бідним населенням. Поки в кулуарах висловлюють різні думки, у залі поспіхом ухвалюють небюджетні законопроекти. Спочатку нардепи запровадили кримінальну відповідальність для росіян за незаконний перетин кордону. За таке правопорушення світить 3 роки за ґратами. А потім депутати вирішили передати Андріївську церкву у користування Вселенського патріарху. Ухвалення даного закону засвідчить винаткову повагу до авторитету та ролі церкви матері з боку української держави. Цей символічний жест і означає, ми сьогодні розпочинаємо підписання акту духовної незалежності України. І особливий цинізм в тому, що намагаються розрахуватись державним майном в особі Андріївської церкви за виконання одного з ідеологічних напрямків передвиборчої кампанії президента. Незважаючи на різні думки з цього приводу, документ ухвалили. Щоправда, з другої спроби. Ну а далі – бюджетна епопея. Спочатку суміжні законопроекти, а потім і сам кошторис. Я хочу подякувати всім, хто подав пропозиції. І їх у нас подано на 2,2 трильйони гривень. Це ще 2 бюджети порівняно з тим, що ми подали. В комітеті всього-навсього вдалося збільшити видатки бюджету на 2 мільярди гривень. Хоча було подано пропозиції від депутатів на 2 трильйони. Всього. Тому, насправді, всі поправки, практично, народних депутатів, які були подані, вони в бюджеті не знайшли свого відображення. У більшості і далі, як могли, захищало кошториса, от фракції, які не в коаліції, перебирали аргументи, чому документ ухвалити не можна. Ми змогли суттєво збільшити бюджет на обороноздатність країни. Це десятки мільярдів гривень плюс. На сьогодні він буде складати консолідований 209 мільярдів. І що саме головне, в цьому бюджеті буде закладено 30% зростання заробітної плати нашим військовослужбовцям. Звертаю вашу увагу, що СБУ, МВС майже на 25% пропонується збільшити видатки. ГПУ на 6%, хоча навпаки мало зменшуватись за рахунок перерозподілу функцій на користь Державного бюро розслідувань. Але водночас, коли збільшується на чверть на поліцейську державу, ми бачимо, що колосальне недофінансування освітніх субвенцій, медичних субвенцій. Це борговий бюджет. Да? Якщо в минулому році на обслуговування державного боргу і на погашення державного боргу витрачалося 305 мільярдів гривень, і це вже було дуже багато. Для порівняння, на армію 85 мільярдів гривень всього витрачається. В пенсійний фонд отримує всього 120 мільярдів гривень на всіх пенсіонерів країни. А побудована фінансова піраміда боргова вже в наступному бюджетному році передбачає 419 мільярдів гривень на обслуговування державного боргу. Те, що боргів багато, в Кабміні не приховують і визнають, це головний недолік кошторису. Через це на додаткові видатки особливо не порозкошуєш. Утім, ще раз почувши зауваження нардепів, у Кабміні пообіцяло до другого читання документ підкоригувати. Наша вимога до цього бюджету ключова – це збільшення заробітних плат. 4 мільйони людей отримують мінімальну зарплату, яка не може задовольнити їхні елементарні потреби. Ми вимагаємо встановити мінімальну
мінімальну зарплату на рівні 6 тисяч гривень на місяць. Це дасть можливість перерахувати пенсії. Ми вимагаємо збільшення фінансування на програму «Доступні ліки». Мінімум 1 мільярд гривень добавити на ліки від онкології. Ми готові до другого читання конструктивно з фракціями, комітетами працювати над тим, щоб зробити цей документ кращим. Але він має бути збалансований, він має бути реалістичний і він має забезпечити розбудову нашої держави. Зрештою, на табло висвітилось число 242. У першому читанні кошторис ухвалили і думки у залі, вкотре під час голосування розділилися. Катерина Лисенко, Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко, Іван Єрмаков. Подробиці телеканал «Інтер».